Лікарняний для правосуддя. В Україні дефіцит суддів. Служителів Феміди катастрофічно. Не вистачає майже в усіх судах. Подекуди їх зовсім немає. Де-інде один розглядає справи за п'ятьох. Чому сталася така ситуація, розкажуть наші кореспонденти. Порожня зала судових засідань. У коридорах ані позивачів, ані обвинувачених. У Любомельському районному суді цього тижня справи не розглядають. Вершити правосуддя нікому. Найближчі дні призначені вже і кримінальні, і цивільні справи, адміністративні. І розгляд не відбудеться, тому що суддя знаходиться на лікарняному. До квітня 2018-го в цьому залі слухали справи три судді. Та у двох закінчилися повноваження. Ще дві посади вакантні вже понад два роки. Діючий суддя виконує повноваження за п'ятьох суддів. Тому навантаження надзвичайно таке велике. В минулому році у нас надійшло на розгляд суду різних категорій справ. Це 2800 десь в цьому. І розглянуто було більше до 2500 справ. Усі справи, які цими днями надходять до суду, реєструють. Вони накопичуються у канцелярії, розгляди відтерміновуються. 264 справи на сьогоднішній, на даний час, з 1 січня. Працівники суду бідкаються. Справ багато. Роботи додає митниця. Любомельський район межує з Польщею. До суду їздять чи не з усієї України. Щоб так організувати роботу, щоб організувати людей, щоб вони, наприклад, не їхали з Харкова, з Черкас, з Сум, то, що це велика відстань, от, щоб не створювати певних там конфліктних ситуацій, того, що людина приїде, а справи немає, то ми, в принципі, організовуємо, перезванюємо людям. Нині уже відтермінували розгляд кількох десятків справ. Тимчасова зупинка правосуддя обмежує і роботу місцевих юристів. Людям вони пояснюють, що на аліменти чи спадок доведеться зачекати. Є проблеми, що справи затягуються, але справи всі розглядаються в строки, встановлені нашим законодавством. Зараз найбільше на нас звертається, це є земельні питання і спадкові. Через завантаженість справи у цьому суді вже розписані на два місяці наперед. Аби вирішити проблему кадрового голоду, працівники суду неодноразово зверталися до Вищої ради правосуддя. Але відповіді не отримали. Подібна ситуація ще у трьох районах Волинської області. Загалом в Україні вакантні майже 2000 суддівських посад. Галина Якушко, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Подробиці телеканал «Інтер» Волинська область.